Розвиток співпраці та партнерських відносин між владою та бізнесом задля створення сприятливого середовища для розвитку підприємництва Прикарпаття в сучасних умовах. Під такою назвою відбулося засідання круглого столу, в якому взяв участь перший віце-президент Асоціації платників податків України Юрій Атаманюк. Представники бізнесу, громадських організацій, фахівці фіскальної служби Прикарпаття мали змогу висловити свої пропозиції щодо вдосконалення податкового законодавства на користь економічного розвитку держави. Асоціація платників податків України – одна з найдавніших громадських організацій, яка захищає інтереси бізнесу. Чи не найактивнішу позицію АППУ продукувала при обговоренні і прийнятті нового податкового кодексу України, захищаючи проект Комітету Верховної Ради. Хоча і тут ще потрібно багато поправок, каже перший віце-президент Асоціації платників податків України Юрій Атаманюк. За рахунок нашої активної позиції, все-таки те, що голосувалось в парламенті, воно не було повністю в тому страшному, на наш взгляд, вигляді, що подавав Міністерство фінансів. Крім того, хочу зазначити, що даючи оцінку фінансово-економічного блоку уряду на з'їзді асоціації, який відбувся в жовтні місяці, в листопаді місяці ми виразили недовіру фіскально-економічному блоку і направили офіційне звернення до президента, до Верховної Ради щодо відставки уряду і прем'єр-міністра України. Це позиція асоціації. Уряд чомусь не перекриває олігархічні потоки, не перекриває монопольні потоки, не перекрита в нас оптимізація бюджету, не перекрита розкрадання бюджету, не перекрита контрабанда. Прийшли до фермерів. Ну, як ми можемо це сприймати? Ми підтримуємо фермерів, ми підтримуємо сільгоспвиробників. Не слухаючи людей, звичайно, влада може наробити багато помилок. Тому ми, упереджуючи дані події, маємо можливість і бажання зустрічатися з владою. Ті всі речі, які відбуваються стосовно фіскальних навантажень на бізнес, потребують глибоких реформ. Оскільки податковий кодекс, він якби сформований, прийнятий, але я гадаю, що протягом ще років 5 він буде постійно удосконалюватись. І завдяки нам, як громадськості, це буде процес активний. Територіальне відділення Асоціації платників податків України в Івано-Франківській області як юридична особа веде свою діяльність 5 років. Відзнаки з нагоди такого ювілею за сумлінну працю та захист бізнесу вручили активістам цієї громадської організації. Начальника головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Ірину Столярик відзначили за активну співпрацю з громадським рухом. За минулий рік відбулося близько 20 спільних засідань фахівців фіскальних органів з представниками бізнесу і громадськості. Рейтинг «Кращий платник податків» на Прикарпатті визначив 18 кращих підприємств, які сплатили до бюджету 165 мільйонів гривень. На кожному підприємстві податківці зустрілися з трудовими колективами. Тепер основна співпраця з громадськими організаціями спрямована на вдосконалення податкового законодавства. Зміни пройшли, вони пройшли швидкі, з 1 січня вживалися в дію. Багато є непорозумінь, багато є питань, запитань. І тому ми, я думаю, і сьогодні разом з платниками податків, з Асоціацією платників податків надамо все можливі роз'яснення. Крім того, сьогоднішньою нашою метою є підписання спільних дій на 2016 рік, а також є вже ряд напрацювань і пропозицій змін до податкового кодексу, які би наші платники податків бачать. Це особливо стосується СГ-виробників. Ми працюємо над цими змінами. Це введення касових апаратів.